Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Юра. Сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 13 травня очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без опадів. Температура повітря в день плюс 15 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. На Тернопільщині 13 травня ясна погода, протримається зовсім недовго в ранковий час, а вже в день небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря в день плюс 16 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. Передаю привіт родині і всім гарного дня! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.